Вибрати вдалий ракурс – ось головне завдання фотографа, розповідає пан Роман, який вже багато років полює за красивими знімками. У його доробку також світлини військових та їхніх родин. Я маю десь до 30 таких унікальних гарних знімків. Мене це болить, воно мене наскільки болить, що я побачив цю маму з цим портретом, що мама тримає і оплакує, і серце болить, що вона вже не може його повернути, то це не може бути байдуже. За мною зробити 50 портретів таких, що вони були на славу Господню, батькам, Україні, тільки для перемоги. Фотостудія «Трембіта» заснована у 1970 році. На сьогодні налічує близько 20 фахівців з фотографії. Кожен працює над єдиною справою – через світлину передати справжні емоції. Мені подобається нічна фотозйомка, то є хороші фотографії у Романа Гринішака, який також десь в цьому плані працює. Репортажне фото – це Романа Глодана, він постійно десь бігає по заходах різних. Події, які відбуваються в місті, стараються їх зафіксувати. Світлинами в фотостудійці умилувався і голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович вважає, сьогодні важливе завдання фотомітців – зберегти для історії обличчя українських захисників. Ми живемо дійсно в раю. Гарні художні фоторакурси природи, ландшафти, культових споруд, відомих постатей людей, але сьогодні нам потрібно якомога більше, і це наш обов'язок, приділяти виготовленню альманаху, альбому фотографій життєвих нарисів героїв України, воїнів світла, Надвірнянської територіальної громади, які за кожного українця, за кожного з нас віддали найдорожче – своє життя. Бо це ракурс історії, це ракурс визвольної змагання за наше майбутнє. Виставки надвірнянських фотостудійців проходять у Івано-Франківську та інших містах Прикарпаття. Зараз митці працюють над фотоальбомом, що присвячений пам'яті героїв громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «Раї».